Всім привіт! Поговоримо про інтернет і про мобільний зв'язок. Ну, я розпочну з того, що я не раджу зараз взагалі робити собі якийсь інтернет, проводити в хату, в яку вас розсели, тому що ця хата буде зараз тимчасова. Це по-перше. А по-друге, в Данії існує така чудова річ, як податок на інтернет і на телевізійну мережу. От. І я зараз не буду лізти у деталі, розповідати про деталі цієї справи, але повірте, всі ми старожили, хто тут живе в Данії, всі про це чули, і для багатьох це виявилося неприємним сюрпризом. Тому я вам просто зараз на даний момент не раджу створювати собі ще одну проблему. Просто обмежтесь інтернетом мобільним на перших порах. Так, згодом, коли у вас вже буде власне помешкання з великим телевізором, може є сенс і тягти туди і телебачення, і інтернет з роутером, але поки що можна обмежитися просто цим хотспот від мобільного телефону і не морочити собі голову. Давайте я вам покажу, де можна знайти мобільного оператора, який підійде саме вам. Ось я знайшла такий сайт Мобіліпаніман. Тут зібрано, я дам посилання на цей сайт в описі до цього відео. Значить, тут є ціла купа різних операторів. Зверніть увагу на такі критерії пошуку. Значить, телетіл – це час розмов, фрей – це необмежений, так? Потім дата – це інтернет всередині, і от ЄУ дата – це скільки у вас є гігабайт для користування в ЄУ, так? Потім такі ще речі, як от Омбратися – це стартова плата за те, щоб вас просто як зареєстрували, так? І потім абонентська плата помісячна. От. І ще оце binding, це як наскільки ви прив'язані до цього мобільного оператора, так? Ну, я знаю, що дуже багато людей радять у цю Либару. Ну, Либара взагалі вважається мобільним оператором для іноземців. Справа в тому, що, давайте я покажу їхню сторінку. В них є роумінг багатьох країн, чи, вибачаюся, це не роумінг, можна телефонувати. Там дешеві дзвінки у більшість, чи не в більшість, а більш ніж як 60 країн, так? От, але я, наприклад, для своєї сестри обрала оцей Oyster. В принципі, ціна така сама, ну, схоже, так, але трішечки більше, тобто за ці самі гроші можна отримати трішечки більше, наприклад, отут 7 гігабайт роумінгу в країнах ЄУ, так, а тут 16. От, значить, дивіться, ну, я вам раджу за вашими власними запитами, вашими власними потребами обрати тут той абонемент, який ви хочете собі. Ще зверніть увагу, що можна подзвонити, наприклад, я наколюдувала, ну, в мене так вийшло, це я не спеціально, але так вийшло, мені довелося спілкуватися з оператором, тому що в мене там виникла певна проблема, от, і мені в якості заохочення, от я за цим номером телефонувала, цей Oyster, мені в якості заохочення зробили пропозицію, і замість цих 180 крон мені запропонували купити той самий абонемент за 130 крон на місяць. Тому я вам раджу знайти, коли ви знайдете того оператора, якого ви хочете мати, подзвонити і спитати, чи є в них якісь тільбу туданською, це так називається, це знижка чи спеціальна пропозиція для таких, як ви. От. І, можливо, вам пощастить, можливо, вам зроблять таку пропозицію. Так, значить, зверніть увагу, що в більшості у цих мобільних операторів потрібно мати CPR-номер для того, щоб зареєструватися. Я знаю, що багатьом роздали оці картки, здається,
Я не буду врати, який оператор, я вже не пам'ятаю, який оператор, Люкомобіль, здається. От, і багато людей зіштовхнулося з цією проблемою, що вони не можуть активувати цю картку, тому що там потрібно мати CPR-номер. Більш того, я вам скажу, от я намагалася на сестру оформити оцей Ойстер, який я обрала. От, але проблема була в тому, що коли я спробувала оплатити, то мені видало помилку, тому що я купувала на її ім'я, але я пробувала оплатити через Mobile Pay, який прив'язаний до мого імені, і система видавала помилку, мені бо то моя сестра хоче в мене вкрасти гроші, так що вона вкрала в мене цей Mobile Pay, хотіла ними розрахуватися. От, тому ми сидимо і чекаємо, доки їй відкриють банківський рахунок. Значить, коли вам відкриють банківський рахунок, я вам раджу ще зробити собі отакий додаток, завантажити на телефон отакий додаток, називається Mobile Pay, це данська система оплати, це як мобільний гаманець, він прив'язаний напряму до вашої картки, до вашого NEM-конто, і в Данії майже всі цим користуються. Можна переказувати гроші одне одному приватним особам. В більшості маленьких бутиків є каса, де можна заплатити через Mobile Pay. Навіть в більш таких великих мережах, типу Макдональдсу, можна розплатитися Mobile Pay. От, в більшості інтернет-магазинів також приймають оцей Mobile Pay, і сама процедура оплати зводиться там до кількох кліків на телефоні. Ну, я розповідала про цей Mobile Pay, здається, коли я говорила про те, як не стати жертвою шахраїв, так, при торгівлі з приватними особами. Ну, і знову я повертаюся до цього мобільного додатку, я раджу вам його завантажити. Так, все, я дякую за увагу і сподіваюся, що комусь це відео допоможе. Все, побачимось, пока.